суспільстві і на політичному рівні в Україні. Це йде питання нашого майданчику, який ми створюємо. Може політики можуть бути присутні тільки без своєї символіки. Абсолютно без винятків адекватних. Сформована нова коаліція у Верховній Раді. Чись у Верховній Раді. І нас, як українців, турбує. Віче буде в кожному місті собі, кожне місто приймає своє рішення в довільній формі. Там нам дали повну волю вибору, повну волю висловлювань. Ми будемо єдине, що просити, ми будемо надавати слово всім без виключення і навіть політичним діячам, проукраїнським політичним діячам, наголошую. Але єдине буде в нас умова для того, щоб не було ніяких непорозумінь, ні в якому разі з того середовища, що буде присутнє на віче, ніхто нікого не повинен обливати брудом. Має бути повна повага, повна толерантність, тому що наш основний заклик, меседж – це об'єднати людей навколо цієї проблеми, навколо загальноукраїнської проблеми. Ми запрошуємо всі громадські організації, ми запрошуємо просто небайдужих людей, в тому числі це відкритий майданчик абсолютно для всіх. Єдина і сама головна ключова наша вимога і навіть прохання, можна сказати, щоб не було жодного політичного прапора. Ми збираємося, це є виключно народне віче, для того, щоб створити відкритий майданчик для для спілкування і вираження своєї позиції і точки зору до тих подій, які зараз відбуваються. Віче – це мирна акція для того, щоб кожен міг висловитись. Ніяких закликів до переворотів, до революцій ми не робимо, і ми просимо завтра цих гасел уникати.